проектные жилеты вызывают массовую поддержку и поддержку. Поэтому мне кажется, что главный залог объединения всех украинцев от востока до западного, от севера до юга, на самом деле и есть рецепт победы. Юрій Віталійович, нам тут демонструють стабільність. Скажіть, будь ласка, яким чином може виглядати наступ, про який ви говорили, на схід, південь і так далі України? Я переконаний, що Майдан має наступати на схід, але цей наступ має бути не захопленням території, або, не дай Бог, примушенням людей до єдиномислі, як це робить нинішня влада. Це має бути розширення території свободи. Це має бути захоплення голів співвітчизників спільним, кращим, справедливим устроєм, який ми пов'язуємо з європейськими правилами співжиття. Я впевнений в тому, що Майдан за місяць на 15% збільшує кількість людей, котрі обирають європейські правила, буде перемагати і на сході. Бо лише нерозумні політики говорять про старшилки про Європейський Союз. Ми говоримо прості і зрозумілі кожну речі. Чесний суд, достойна оплата праці, ефективна освіта, доступна охорона здоров'я, захищена власність, міцне самоврядування. Все це називається для нас Європа. І такі речі обов'язково захоплять уявлення про майбутнє і жителів Сходу України, найбільш замордованої частини України. Так, це правда, що сьогодні 80% населення України підтримує Януковича, але багато хто з них ще не вірить українській опозиції. Саме для цього похід на схід означає похід очі в очі. Навіть якщо всі очі заливають зеленкою, очі в очі говорити з людьми, говорити щиро і вміти визнавати свої помилки, але й пропагувати краще майбутнє. Думати не лише про одну єдину посаду в Україні, а про створення команди. Це добрий знак. Процес іде в доброму напрямку. Єдине, що люди вимагають результату вже. А це не так легко, коли люди поставили на карту все своє майбутнє. Я переконаний, що опозиція дасть правильні відповіді на людські запити. І це питання вже не до мене. Я буду робити все, щоб це було швидко. Я намагаюся бути каталізатором процесу, але тут також не можна передати путі меду. Так, це якраз правильне питання. Я завжди підкреслював, саме такий порядок. Єдина програма, єдина команда, єдиний кандидат. А не навпаки. Не можна починати танцювати під прізвище єдиного кандидата. Це помилковий хід. Саме він привів у 2004 році до поразки.
ніби перемога помаранчевої революції з єдиним кандидатом виявилася поразкою, бо не була сформована ні спільна команда, ні план реформ. Тому зараз починаємо з базового. План реформ спільний для всієї команди. Єдина команда реформатує, і тільки потім єдиний кандидат. Саме тому я не можу вам пообіцяти конкретну дату єдиного кандидата. Бо ще не сформована, досконала, зрозуміла людям програма реформ. А це базовий крок, з якого виросте все інше. Як було оцінювати цю? Ну, скажімо, громадська організація Третя Українська Республіка, яку я зорганізував за останні півроку, дуже просунулася в цьому напрямку. Такі самі наробки є і «Удара», і «Батьківщини», і «Свободи», і в Петра Порошенка. І багатьох інтелектуалів в Україні. Сьогодні дуже важливо знайти час і бажання звести їх за спільний стіл. Хоча на Майдані вже фактично архітектура майбутнього вже означена. Міцний справедливий суд, міцне самоврядування, захищена власність, конкурентна економіка, антикорупційний наступ. Освіта, медицина, ці базові речі потребують відповіді. Ми знаємо, що ми хочемо. Політики мають сказати, як це буде зроблено. І хто буде ідеологом цих реформ. Тоді, я думаю, цей процес може зайняти, ну, скажімо, місяць-півтора. Але це дуже правильний шлях. Починати від технічного завдання, формувати команду і лише потім лідера цієї роботи. Я думаю, що все йде саме до такої поступовості. Я правильно розумію, що ви вважаєте, що план реформ буде готовий в кінці января, початку року? Я, не можу дати вам відповідь на дату. Я не є кандидатом президента. Я є тільки чоловіком допомагаючим. Просто не толкайте мене. Я б хотів назвати кандидатом, але не можу. Ви не платить налоги, а люди повинні бачити. Тому що є дві задачі, ви дійсно праві. На самом деле всі проблеми України в тому, що ми за эти годы научились формулировать вопрос независимость от и научились говорить независимость для. И сегодня тоже у нас есть борьба против, но пока еще не точно сформулирован вопрос. Да, безусловно, я пройду месяц, когда мы начнем новую волну борьбы, было бы очень желательно иметь хотя бы черновик этих ответов. Вы правы. Я боюсь на себя брать обязательства, которые должны взять на себя кандидаты в президенты этой позиции. Я всемирно готов этому помогать. Сколько вам хватит моих сил и знаний. Но этот ответ должен прозвучать из них. Да. Можно сейчас запитание? Вот скажите, вы під час митингу сами сказали... Харькове можно все, вы же бачите. Да. Я прихожу, мы бачим. Ви на мітингу сказали, що самі ще не досить визначилися з лідером. А все ж таки, як ви думаєте, якщо говорити про єдиного лідера, хто має, вони самі між собою мають визначитися? Чи має бути якийсь народний принцип? Яким чином має бути обраний цей єдиний лідер? Спочатку я вірив в те, що вони можуть домовитися між собою. До початку Майдану я намагався стимулювати розмови про програму, команду єдиного лідера, але це слабо вдавалося. Майдан став каталізатором всього політичного процесу в Україні. Власне, Майдан, мільйонна маса людей тягне за собою політиків, форматує українську політику. І сьогодні на Майдані, чи завдяки Майдану, по всій Україні фактично відбулися праймериз. Фактично, соціологія показала радикальні зміни, або, я б сказав так, різкі зміни в розстановці сил опозиційних політиків. І це ще не остаточний результат, але це знак про те, що люди потребують конкретної відповіді. Програма реформ, команда реформ, лідер реформ. І вони вже навіть дають підказки, кого б вони бачили, в якій якості. В якості президента, в якості прем'єра, в якості спікера, в якості певних міністрів, ключових фігур майбутньої влади. Вони ці підказки дають. І це дуже важливий процес, але остаточну відповідь мають сформулювати самі політики. Чому? Звичайно, можна було б не звертати уваги, і лідер соціології міг би вийти і сказати, все, я оголошую себе єдиним кандидатом від опозиції. Це було б неправильно. Має бути ще одна річ – узгодження команди. Згадайте, що погубило нас в 2005-му? Домашня війна демократів. Що погубило нас в 2007-му після такої важкої перемоги аж два голоси в парламенті? Внутрішня війна демократів. На сьогоднішній день люди потребують не тільки єдиного кандидата в президенти, але ще й відчуття, що вони домовились про все. Про співвідношення між собою, про план дій задля країни, про табу, що неможливо.
про перехід кордону максимальної відповідальності для кожного з них. А це можна зробити чи ні? Ось це ми робимо тут, на Майдані. Ось ми зараз це все творимо. Ще раз повторюю, найцінніше, що відбулося на Майдані, люди форматують під себе політиків, а не шукають месію, який під себе сформатує країну. От для мене це зовсім інше явище, ніж було в 2004 році. Але ви для себе визначилися з механізмом обрання цього єдиного кандидата? Я для себе визначився і з кандидатом, і з командою, і навіть з планом. Але, перепрошую, я лише капля в океані, як пишуть на Майдані. Я лише людина, яку, можливо, трошки чіткіше чують. І саме тому я прізвищем не назову. Саме тому я не буду нав'язувати свою думку. А як механізм шансу має виглядати обрання цього єдиного кандидата? Усі шанси добрі. Я не буду сьогодні відповідати на питання про прізвище. Зрозумійте мене правильно. Я не хочу бути тим чинником, який переведе всю дискусію в прізвище. Юрій Віталій, мова я не про прізвище питаю, мова, а про механізм обрання. Просто не питають справа про прізвище. Про механізми прийняття рішення. Він один. Відповідальність перед людьми. Повірте, вожді дуже чітко відчуваються зі сцени Майдану. Кожна нещирість забирає в них шанс. Кожна неврахування вимог людей забирає в них шанс. Кожна егоїзм забирає в них шанс. Вони це відчувають. І саме це механізм формування відповіді, про які ми говоримо. Відчуття загострене, відчуття відповідальності перед людьми. Да. Юрій Віталійович, я з Донбасу. Да. Що нам казати нашим донецьким, слов'янським? Скажіть їм, що ми їх любимо. Вони питають у вас, що нам робити? Виходити на Майдан. Найпростіша відповідь – вступити в мільйонну організацію Майдан. Це дуже просто. Через інтернет, через пошту, через особистий вихід на Майдан. Але немає грошей. Для цього не треба гроші. Для цього треба мати сміливість і віру. Ні, але, по-перше, треба гроші. Самі це вас навчили в Донецьку. Ні, по-перше, треба віра. По-друге, треба план. По-третє, треба організація. Якщо у вас є розуміння, що так далі жити не можна на Донбасі, якщо у вас є віра, що можна жити краще, якщо у вас є надія на свої особисті сили, на себе особисто, записуйтесь в організацію Майдан. 10 мільйонів українців можуть все. От все.